Інсульт – цей діагноз може стати вироком. Причому не тільки самому пацієнтові, а й його близьким. Адже за тяжкої форми інсульту людина може втратити здатність говорити, бачити, рухатися, і за нею потрібен цілодобовий догляд. Під час інсульту в мозку відбуваються незворотні зміни через порушення кровообігу, пояснюють лікарі. Під час інсульту через обмеження чи припинення постачання крові клітина мозку починають відмирати зі швидкістю 2 мільйони невронів щохвилини. Тому чим швидше людині нададуть допомогу, тим вищі шанси її на одужання. У відділенні неврології 10-ї Одеської міськлікарні проходять лікування пацієнти, які перенесли інсульт. Вони розуміють, що відновлення здоров'я і запобігання новим випадкам цієї недуги багато в чому залежить від них самих. Від того, який спосіб життя вони ведуть, чи регулярно приходять до лікарні для обстеження та профілактики, і наскільки швидко звертаються до лікаря в разі нездужання. Дасі, я плохо почувствовала, кружилась голова, і вирішила обратитися. У мене раніше був інсульт, і я вже обратилась к лечащему врачу своєму, і мене госпіталізували. Зараз капаюсь, приймаю лечення. Інтенсивне, ну, як би вже кілька капель зробила, вже стало краще себе почувати, ну, так лечимося. Шла по вулиці і закружилась голова, і стало мені плохо, і я стала падати. Вот. І дійсно упала, ну, так себе ще придержала немножко. Вот. Ну, і рука синіє, нога синіє. Приехала сюда в больницу на консультацию к нашему врачу. Я этого врача уже знаю, я здесь лечилась. Это Ковальчук Татьяна Анатольевна. Это чудо, а не врач. Інсульт може трапитися в людини будь-коли і будь-де. Вдома, на вулиці, в транспорті. Її життя залежатиме не тільки від лікарів, а й від людей, які опиняться поруч. Адже розпочати реанімаційні заходи необхідно протягом 4,5 годин після нападу за допомогою спеціального обладнання та препаратів. Пізніше настануть незворотні наслідки, тому знати ознаки інсульту необхідно кожному. Симптоми інсульту легко запам'ятати за абревіатурою «мозок». А саме, буква М – мовлення, раптове порушення мовлення, людина не може відповісти на запитання, буква О – очі, раптова втрата зору чи чіткого бачення, буква З – запаморочення, втрата рівноваги чи запаморочення в голові. Буква О – обличчя, поява асиметрії на обличчі, людина не може посміхнутися. Буква К – кінцівки, раптова слабкість чи оніміння кінцівок. Людина не може підняти вгору обидві руки або одна рука занадто слабка. Тому людина не може нею рухати. Якщо людина впала, знепритомніла або якщо її мова раптово стала сплутаною, а рухи невпевненими, необхідно якнайшвидше викликати швидку допомогу. Адже цілком ймовірно, що в неї інсульт. Треба також знати, що можна і чого не можна робити, поки чекаєте лікарів. Забезпечити спокій людині з підозрою на інсульт. Не дозволяти рухатись, покласти її на спину, таким чином, щоб голова була трохи вище рівня тіла. Не давати їй їсти та пити. Не дозволяти приймати душ, вмиватися і ходити в ванну. Також треба знайти ліки, які пацієнт приймає на постійній основі. А ще дуже важливо запам'ятати точний час, коли з'явилися перші ознаки інсульту. Щоб лікарі вирахували так зване вікно терапевтичних можливостей. Ті самі 4,5 години, протягом яких необхідно розпочати терапію. Ну а після відновлення слід виконувати всі призначення лікаря і в установлені терміни проходити обстеження і профілактику, нагадують фахівці 10-ї Одеської міської лікарні. Так. Ну, у нас все добре. Слава Богу, да? Это спасибо вам, Анна. Вы умница. Да. Вы врач от Бога. Я уже не первый раз говорю об этом. Якщо самопочуття погіршилося, не можна займатися самолікуванням або чекати, що миниться само. Не потрібно приховувати свій стан від близьких людей. Вовремя обратиться в нужную клініку. Я очень рада, что я всегда прощаюсь здесь.
Здоровий спосіб життя допоможе значно знизити ризик виникнення серцево-судинних захворювань або уникнути рецидивів у тих, хто їх вже переніс, кажуть і лікарі, і пацієнти. Треба більше гуляти, треба більше віддихати, треба дивитися собою, потрібно правильне питання, більше речей, більше фруктів. Більше гуляти, більше положительних емоцій, більше улыбаться, несмотря на наше вот сейчас такое тяжелое время, все равно надо находить положительные моменты. Вот идешь, падает листочек, вот посмотри на него и порадуйся, какой он красивый. Посмотрите на небо, порадуйтесь, что оно голубое. Да, не всегда оно нас радует своим, как говорится, звуками, которые нас сейчас не радуют. Но тем не менее, жить надо дальше, любить окружающих и на все плохое как-то смотреть через розові очки, так можна сказати.